Спортзал став другою домівкою для Віктора Полякова. Щоденні тренування для боксера – це вже невід'ємна частина його життя. Усе розписано по хвилинах. Спочатку – відпрацювання тактики бою. Далі – силові навантаження. Опісля боксування. Віктор Поляков ще з дитинства знав, що хоче займатися боксом. Починав як аматор, а у 2006 році почав займатися боксом професійно. Закінчив аматорську кар'єру. У мене був рік перерви. Потім приїхав до Сполучених Штатів Америки. Там якби пішов до спортивного клубу в Інді-Сіті, Чикаго. І запитав, можу у вас тренуватися? Він каже, ну давай, трошки спарінг проведні. Там з якимось бойцем, він мав 14 боїв, 14 перемог, там їхній чемпіон. Я з ним спарінга постояв, сам рік не тренувався і показав, що таке український бокс. А далі пояс інтерконтинентального чемпіона за версією IBO. Знову роки перерви і повернення у професійний бокс. Вже рік Віктор Поляков активно тренується, каже, не задля чогось, а в задоволення. Мені пропонували в Германії побоксувати. В Германії там з місцем теж боксував. Ну, виграв бій, мені не віддали. Потім, але сподобався і пригласили мене на наступний бій. На наступний бій теж. Вони мене приглашають для того, щоб нібито у мене рейтинг, дуже добрий рейтинг, без програшів. І щоб вони думали, що я 5 років не тренувався, і щоб в мене виграти. Ну, а тут другий раз теж не вийшло. Я всі 8 раундів бив, а далі нічого в Германії, щоб далі нічого, це дуже тяжко. Здобув перемогу Віктор і в бою з польським боксером, а зараз готується до дуже важливого бою з італійцем, який відбудеться у Римі. Цей пояс, цей бій дає таку маленьку ступеньку, сходинку, таку маленьку сходинку до чемпіонського поясу, до чемпіона світу. Якщо цей бій, як би так сказати, виграти, то вже наступний бій може бути за змінення чемпіона світу, він дозволяє боксувати. Окрім особистих тренувань, Віктор Поляков займається з дітьми, які здобувають перемоги на різноманітних змаганнях. Зараз усі вболівають за тренера і чекають його з перемогою. Не міг ліпшого представити, він дуже гарно подає тренування, нас гарно тренує, дуже до всіх має підхід. Ну, я дуже горджусь, що я тут займаюся. Підтримує і допомагає у тренуваннях Віктора й Мирослав Карабін. Каже, Поляков став прикладом для дітлахів, ба більше на нього хочуть рівнятись юні спортсмени. Найголовніше, він є прикладом для подростаючого покоління, що в спорті, якщо ти думаєш головою, трудишся, не зловживаєш якимись звичками, то в будь-якому випадку ти можеш претендувати і боротися за найвищі звання, перемоги в чемпіонатах Європи і світу. А поки Віктор Поляков наполегливо тренується та готується до чи не найважливішого поєдинку у своєму житті, який відбудеться вже зовсім скоро, 13 липня, у Римі. Ольга Грицьєва, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.